Знайомтеся, це Полінка. Ця крихітка зовсім нещодавно з'явилася на світ, а вже знає, що таке турбулентність по-чернігівськи. Байдуже, куди мама Оксана везе свою донечку, їдуть вони по вулиці Гористій. Візок з малечою тресе, як в лихоманці, а де-не-де у сухому піску ще й грузнуть колеса. Де-юре, ці кількасот метрів заасфальтовані. Де-факто твердого покриття тут лежить з півтора метри. Решта – пісок та будівельне сміття, яким місцеві жителі намагалися хоч якось позасипати ями. Ніколи не було легко. Хоч і суха погода, тоді пісок, і важко з коляскою приїхати, а якщо дощі і грязюка, то ще гірше. Брудні ноги і колеса. Взимку навіть таксі сюди не приїжджає, не кажучи вже про швидку. Ми скільки викликали, вони можуть приїхати ось там, де асфальт, і там зупиняються, і тільки туди можна виклик робити. Ніколи не приїжджають взимку, вони бояться, що не приїдуть назад. І таких вулиць у Чернігові не одна і навіть не 10, їх близько 30%. По околицях міста у приватному секторі здебільшого ґрунтовки, які лише задають напрямок і розділяють будинки. А восени та взимку перетворюються на нездоланну перешкоду, як для місцевих жителів, так і для екстрених служб. Мені не приходилось ні разу визивати. Ну а так, ну як, ви самі представляєте, як добиралися, якщо одні ями були, лужі, ями, болото було, сплошне болото. Та після прийняття комплексної цільової програми розвитку житлово-комунального господарства міста Чернігова на 2017-2020 роки, яка передбачає ремонт автодоріг у центрі міста, проспектів Перемоги та Миру, вулиць Шевченка, Мазепи та Рокосовського, з'явилася ідея, як зробити більш-менш тверде покриття там, де його ніколи не було. Дороги спочатку вирівнюють грейдером, потім підсипають щебенем та асфальтною крихтою. Це продукт дроблення асфальтобетонного покриття, який отримується внаслідок фрезерування дорожнього полотна під час капітального ремонту доріг. От зараз у нас є капітальний ремонт доріг, було на проспекті Мира з Козацькій. Ось цю крихту роблять на приватному секторі. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, цьогоріч дорогами з покриттям вторинного використання планують ущасливити мешканців 15-16 вулиць обласного центру. На покриття з загальною площею 26 тисяч квадратних метрів з бюджету міста виділяють близько 2 мільйонів гривень. На поточний ремонт 16 мільйонів у нас виділено, десь 2 мільйони приблизно піде на грейдування спеціфікою. Вже зробили дороги по вулицям Кочерги, Довга, Кругова, Севастопольська, Корольова та Володимира Глинського. Це вже дороги, які зробили шляхом грейдування спеціфікою. Та на даний час робляться Липинського вулиця та Геологічна. Поки що на вулиці Липинського укладають лише щебінь, але місцеві жителі й тому раді, адже й далі пересуватися ґрунтовкою сил не мають. Раніше одне болото було. Тут як дощили весною, тут одні лужі такі громадні були, що не пройти в резинках ходити, не ходили. Ну зараз буде прекрасно. Комунальники ж в свою чергу додають, що перелік вуличок, на яких може з'явитися тверде покриття, може і збільшитись, адже остаточний їх список ще не затверджений. Все залежатиме від кількості асфальтобетонної крихти, яку знімуть з центральних доріг. Наразі роботи ведуться за попереднім планом, а для того, аби потрапити до переліку щасливців, жителям вуличок з ґрунтовками необхідно з відповідними проханнями звертатися до своїх депутатів міської ради та профільного управління, як це зробили ті, чиї дороги вже з покриттям.